вітаю. Сьогодні в нас в рубриці «Рецепт дня» ми готуємо три страви. Першим основною – ребра в медово-соєвому соусі. Потім ми до них приготуємо баклажан під часточним соусом. Баклажан зараз на літо вже дешевший, як то кажуть, можна його використовувати. Він дуже буде смачний, дуже буде пасувати туди. Також ми сьогодні згадуємо про минулу передачу, в якій готували сьомгу рибу. Ми її маринували з солью і цукром. Вона в нас слабо солена, і сьогодні ми з неї приготуємо салат. Отже, готуємо ребра. Ребра старайтеся брати необрізні, щоб мали максимум м'яса, прожилочки жиру, невеликі. Знаєте, є такий варіант, коли ребра на одну сторону є зрощені. У мене, на жаль, таких не було, але ті ребра дуже класно оформляються і робляться. Ми на якісь передачі обов'язково попробуємо їх зробити. Ну, в даному випадку я маю такі, будемо їх розділяти. Можна поділити по дві частинки, можна поділити по одному ребру. Ну, я візьму по дві частинки, трошки більше такі кусочки. Це все залежить від того, скільки ви маєте гостей, на кого готуєте і скільки ви будете того робити. Тепер готуємо маринад. На маринад нам потрібен чесник. Так, чесничок даймо в млинчик. Будемо товкти. До чесника додаємо соєвий соус, приблизно 5 столових ложок. Товчу. Додаємо мед. Додамо до нашого маринаду трошки гірчиці. Отже, наші інгредієнти – чесник, соєвий соус, мед, гірчиця. Перемішуємо в ступці. Отже, ми використовуємо маринад, в якому немає солі. Адже соєвий соус повністю заміняє нам кількість потрібної солі. Ви можете потім, коли вже будете мати намариновані ребра і будете готувати їх вже на вогонь, можете спробувати на смак додати чуть-чуть солі. Ну, але я думаю, що в даному випадку по рецепту воно буде дуже добре вже без солі, без додавання чого-небудь. Кожен кусочок акуратно промаринувати. О, якби ви чули, який запах вже. Вже чути гірчицю, соєвий соус, медок. Чисто український підхід. Кожну частинку гарно промариновуємо, залишаємо маринуватися хвилин 15-20. Поки наше м'ясо маринується, приступаємо до приготування салату. Отже, до салату нам треба буде рукола. Оскільки в мене є своя на приправній клумбі, ми йдемо її нарвемо. Так, наша рукола помита, йде в салатничку. Якщо дуже великі кусочки, то не забувайте, що їх завжди можна руками розділити на дрібніші. Далі ми додаємо ще, крім того, салат. Використовуємо два види салату – радічо і фрізе. Фрізе. І отакий цікавий дуже радічо. Бачите, на нашу капусту подібний. От, його листочки дуже смачні в салаті. Це все ми великими кусочками рвемо. Я в такому випадку ніколи не користуюся ножем. Завжди руками. Ну, а ви вже на свій розсуд. Ще раз нагадую, що обов'язково помийте салат. Далі помідори.
Я взагалі в літній період дуже люблю рожеві помідори. Биче серце. Але в нас ще до літа трошки часу, тому крупним кусочком червоний помідор українського виробництва. Наступні йдуть огірки. Далі лимони. Лимон треба розрізати на дольки. Дивіться, щоб не було шкірочки. Шкірочку забираємо по максимуму. Лишаємо самі тільки цедру. Так, добиваємо кісточки. Додаємо лимон в салат. Так, нам залишився ще один інгредієнт. Минулого разу, я вам нагадую, ми маринували рибу слабосолену. Сьогодні ми з неї робимо салат. Повністю є заготовка до салату, лишається тільки риба. Наша риба замаринувалася. Тепер ми обріжемо шкірку акуратно. Все. Шкірка окремо. Відріжемо тоненький тут кусочок. Якщо там є ще десь кісточка, то її треба вийняти. Не так гарно виймається. Нарізаємо тоненькими кусочками. Тут вже під кожен по-своєму нарізає. Бачите, за рахунок того, що риба примаринувалася під пресом, вона легко ріжеться будь-якими тоненькими кусками. Ви можете з неї зробити гарну рибну нарізку. Ну, в даному випадку ми робимо салатик. На салатик можна брати ті тонші кусочки, знаєте. Грубші залишимо собі на нарізку, а тонші поріжемо в салат. Тут вже під фантазію хазяйки можемо зробити будь-який вигляд самих кусочків наших рибних. Наша рибка вийшла з легким соленим смаком. Соєвий соус. Не дуже багато, вважайте, не пересоліть. Наша чесночна оливкова олія. В першій передачі є гарний рецепт її. Гляньте. Зверху оливкової олії. Акуратно перемішаємо салатик. В принципі, він вже готовий. Якщо хтось любить, може додати ще спеції. Червоного чи чорного перцю. Ну, скажімо, я люблю більш натуральне. Тобто, зелень, оливкова олія, соєвий соус. Салат готовий. Наші ребра намаринувалися, тепер ми викладаємо їх на гриль. До ребер ми даємо баклажан. З ним нічого не треба робити, ми його кладемо так цілим. Він обсмажиться зі всіх сторін, потім ми його розріжемо і додамо до нього чесночний соус. Робимо заправку до баклажана. Баклажан у нас смажиться на грилі. Ми до нього робимо 3-4 горошки перцю. Трошки солі. На смак, як то кажуть. Ступки перетиснути. Чесничок. Чесничок розвести трошечки оливкової олії. Баклажан розрізати треба напополам. Так, посунути шкірочку на дві частинки. Ось так, бачите, яка серцевина. Так.
Поливаємо чесничком. Наш баклажан готовий. Акуратно, щоб гарно чесничок, оливкова олійка, спеції і все попало на печений баклажан. Повірте, той баклажан дуже буде смачний і дуже корисний, адже він не підсмажений, він всередині протушений. І останній штрих. Це в нас молодий чесник, який ми додамо як оформлення і як приправу одразу. Ось так. Все, смачного! Для приготування ребер на грилі нам знадобиться ребра свині 800 грамів, чесник 3-4 зубці, соєвий соус 5 столових ложок, мед 1-2 столових ложки, гірчиця 1 столова ложка. Перемішайте та маринуйте 20-30 хвилин. Салат з рибою. Нам будуть потрібні листя з салату, помідор 1 штука, огірок 1 штука, лимон 1/3 штучки, риба слабосолена 100-150 грамів, олія та соєвий соус для заправки. Баклажан на грилі. Для приготування візьміть 1-2 баклажани та заправте чесником зі спеціями до смаку та олією. Наша куховарня сьогодні у гостях у пані Люби, яка розкаже нам, як готувати домашній хліб. Доброго дня, пані Любочка. Що ви сьогодні будете нам розказувати і показувати? Сьогодні ми випікаємо домашній хліб, який складається з житнього борошна, пшеничного. Входить сіль, цукор, кмин, дріжджі. О, зрештою, дуже прості інгредієнти. Подивимося. Так, дали ми житню муку. Тепер додаємо пшеничну. Пані Любочко, в муку будете додавати щось хмин, особливо? Хмин. Скажіть, будь ласка, а ви не користуєтеся якимись спеціальними машинами для змішування тіст? Ні, це все вручну. А чому? Як ви кажете? Ну, бо вручну, то є ручна робота. Зараз додаємо олію. О. Пані Люба, а скажіть, ну, будь ласка, а замість мену можна щось інше додати для покращення смаку? Входить, ну, кмин, або є ще такі, що люблять взагалі без кмину. Тобто зараз додаємо оцет. Тобто в нас домашній хліб український такий, цей або з тменом, або без тмену. Інших додатків краще не розглядати. Зараз розводимо дріжджі. А до дріжджів щось додаємо, бачу, що там щось цукор. Є. Цукор. А, трішки цукру. Так, вони мають трошки переробити. А для чого? Ну, вони краще приробляють. Пані Любочко, а хто вчив вас? Готувати. Моя мама мене навчила, хліб пекла моя мама, моя хресна мама пекла, і вони мене навчили. О, тепер вже, це вже яке буде вже друге покоління тих, так, хто готує той хліб. Так. Скажіть, будь ласка, а чи міняються самі складники поступово з часом? Чи то так, як мама пекла в молодості, так по сьогоднішній день? Колись ще робили закваски, колись, наприклад, на кусті розчиняли, розчину з вечора, а рано місили.
А тепер воно вже зовсім трошки по-іншому. А з чим пов'язано? Більше кислинку. Був більш кисліший, як давали, розчиняли на ніч його. Більше так і нічого не входить. Зрештою, маємо дуже прості складники, які дають хороший результат. Скажіть, будь ласка, а крім такого хліба, ви ще якийсь інший готуєте? Готуємо. А який? Бородінський. Все, це будемо місити. Угу. Скажіть нашим глядачам, чи коли підготовлюєте ви муку там одну, другу, чи важите, чи приблизно на око знаєте вже пропорції? Я знаю. Тобто ви не важите, ви знаєте, скільки то має бути, як так. На руку, на око. На то все від рук, руки то все відчувайте, все йде від рук. Я вже знаю, скільки то має. А скажімо там. Якість самої муки має значення? Знаєте, яку муку маєте взяти? Чи ви якось спробуєте її, яка вона має бути? Як випечеться перший хліб, то на хліб буде зразу видно, яка мука, чи була то хороша мука, чи погана. Мука грає дуже велику роль в хлібі. Що хороша мука, то і хороший хліб виходить, а як погана мука, то і хліб репається, і не такий, настільки він смачний. То можна сказати, що важливе в тому мука, дріжджі і господиня, яка місить, так? Так. Додаємо ще муки для замісу. Скільки приблизно мав би той хліб в один раз рухатися? Чи він має частково раз він трошки? Він зараз буде кисати. Я його замішую, я буду палити в п'єтку. Ага, поки він буде кисати, mm-hmm. Так? А скільки приблизно то часу займає? 4 години. На підготовку процесу. Всього процесу приготування? А скільки з одного разу виходить буханок хліба? Якщо ми розчинили на 5,5 літри, то в нас десь вийде приблизно до 8-9 булок має бути. А яка приблизна вага одної? Сирого? Ні, готового хліба, так. Кіло 700, кіло 650, залежить як випечеться хліб. А в чому раніше, давніші, як то кажуть, часи замішували той хлібчик? Тісто місили колись, то були такі діжки, були невеликі і мали нецьки такі. А скажіть, будь ласка, ви таким посудом користувалися чи вже ні? Ні, я таким ще ні. Колись мама баняколи 40-літрові такий. Угу. Чи треба шамки, чи ні? Тепер треба дуже добре, якщо не треба муки, ще трошки будемо, треба дуже добре місити. Під руками повинно відчутися, що воно вже рухається. Скажіть, по чому видно, що вже достатньо місити? Достатньо вже видно по тому, що воно вже таке пухке і рухається під руками. Так відчувається воно пухке. Як місити тісто, то тут саме важливе, я так розумію, безперервний процес. Так, його замісити. Його треба. Тоді має кисати. Тоді можна відпочити. Тоді ми повернув п'єцули, а воно собі рухається.
дивимося, що тісто не їде, значить... Достатньо, так? Вже муки достатньо. Я, якщо от, дивіться, тісто не клепне до рук, дивіться, видите, воно не тягне, от, не лепне вже до рук, воно вже, значить, є готове. Вимішане. Вимішане, воно ще може не дуже. Ага. Ще треба, от я зараз руками його добила, а воно таке буде, таке, зверху таке, таке враження, мені буде, воно піднімається. Воно так не може так легко підніматися, воно таке зовсім інше говориться. Як подушечка збивається. Класно. Тепер отже, тісто є готове. Ми його тепер залишаємо, щоб воно нам підрухалося. Зараз йдемо палити в піцове. Палимо в піцове, буде повний баняк вже майже тіста. Будемо дивитися по піцу, коли нам його заробляти. Кошечки. Ага. Тобто саме тісто рухатися може не такий обмежений час. Тобто він там не строго 2 години і через 2 години мусить. Дивимося відносно того, як підготовлено п'єц. О, файно. Будемо перерухувати жар. Які головні сюди вигортати. Так, подивіться, п'єць біла, кругом все зверху. То вже температура достатньо для того, аби випікати хліб. Але ще на цеглі має вилежитися жар. Хліб будемо саджати, будемо дивитися, як він вже вирухається, тоді ми вигортаємо жар і саджаємо п'єць хліб. В моменті ми використовуємо дрова тону суто вільхові. Ну, може бути день, де ясінь. Дуб мені не підходить, тому що дуб дає дуже сильну температуру. Вільха дає жар і дає температуру. День, де там кидаємо, якщо ясінь є, ясінь ще може там трошки бути. Наш хліб підійшов і готовий до того, щоб садити його у піч. Пані Люба готується до цього. Вже хліб готовий, зараз ми його витягуємо з печі. Так, зараз ми беремо і чистимо піднесу. Так, зараз ми змащуємо хліб, щоб він був красивий. Для цього ми використовуємо олію.
маленькі мої господиньки. Дуже шкода, що телебачення не може передати того запаху справжнього українського хліба. Дуже дякуємо вам, пані Любо, за те, що ви зберігаєте наші українські традиції, мало того, наші радехівські традиції, що ви передаєте, я сподіваюся, своїм дітям, щоб оцей хліб залишався таким, як 100 років тому, так і сьогодні. Дуже дякуємо вам за ту майстерність і ваш досвід, який ви нашим господиням передаєте сьогодні. Мені дуже було приємно з вами співпрацювати. Дякую, що ви до нас заїхали. Заїжджайте до нас в ресторан «Фільварок». Thank you.